Людмила Печуріна – багатодітна мати. Нині четверо її синів воюють на фронті. У 2014 році жінка створила благодійний фонд «Солдатські матері» і відтоді допомагає воїнам, їх матерям, дружинам і дітям. Одразу було тяжко. Одразу було важко. Ми не знали, як правильно, тому що цьому ніхто і ніде не вчить. Я одразу оформилась у Запоріжжі, поїхала в Київ, зареєструвалася у Міноборони, у Генштабі, у Мінсоцполітики. Інтуїтивно розуміла, що це буде потрібно. Самі розумієте, які крихти ми могли тоді зібрати. Так пішов потічок, але не одразу. Потрібен був час. Людмила Печуріна говорить, що нині про потреби військових знає все. І як волонтер, і як мама. Я своїм дітям допомагаю, але інколи вони самі відмовляються, бо хтось може сказати: «О, мама приїхала», тому що вони у мене такі. Вони у мене просто чоловіки. Ми просто жили, як має жити родина. У мене був батько, чоловік і четверо хлопців, тобто цілий підрозділ. Я говорила: «Так, хлопчики, я генерал, бо я одна, а вас он скільки. Що я сказала, маєте робити». Людмила розповідає, що ще до початку повномасштабного вторгнення боролася з важкими наслідками ковіду, а тому тимчасово відійшла від справ. Телефонний дзвінок старшого сина змусив її встати з ліжка і продовжити волонтерити. Коли він мені дзвонить, ти ще лежиш, я говорю, так. Коли він мені дзвонить, ти ще лежиш? Так. Вставай, бо без тебе ми не обійдемось. Усі тут хлопці питають. Я й не знаю, як у мене все це вийшло, адже я ледь-ледь тільки по квартирі ходила. Людмила Печуріна разом зі своїм фондом підтримує внутрішньо переміщених осіб. Люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, звертаються по допомогу, а потім приходять волонтерити. Зокрема, плетуть маскувальні сітки та передають їх на фронт. Я з міста Токмак. Приїхали ми сюди в квітні, 1 квітня 22-го року виїхали з окупації. Ну і вже 3 травня я була тут, в цьому центрі. Людмила Миколаївна, це, звісно, у нас енерджайзер, такий невеликого зросту, тихенька жіночка, але це такий локомотив, цих криголам, але вона багато допомагає людям. Нині солдатські матері для військових плетуть і передають маскувальні сітки, надають допомогу переселенцям. Людмила Печуріна говорить, що в Україні вже 800 волонтерів від солдатських матерів. Олена Пода, Артем Герасимов, Суспільне, новини, Запоріжжя.